Усім привіт! З вами Олексій Головань, і в цьому відео ми говоритимемо про швидкість хімічної реакції. Чи доречне порівняння швидкості автомобіля та швидкості реакції? Що для хімічних реакцій є акселератором, а що гальмами? Саме час про це дізнатись. На відміну від авто, швидкість деяких реакцій є дуже малою, а інших – надзвичайно високою. Вибух динаміту стається за долі секунди, а гниття деревини може тривати роками. Реакції, які відбуваються під час приготування їжі, ідуть досить повільно. Натомість горіння бензину в двигуні автомобіля – неймовірно швидко. Отже, кожна реакція має певну швидкість, і дослідження цієї швидкості є важливою задачею, вирішення якої дасть змогу керувати цією реакцією на виробництві, під час наукових досліджень тощо. Ви знаєте, що швидкість фізичного тіла ми можемо обчислити як відношення відстані до часу. Чи доречно це застосовувати для хімічних реакцій? Час незмінно лишається в знаменнику відповідної формули, а от пройдений шлях реакції можна інтерпретувати як зміну концентрації реагенту чи продукту. Формула набуває вигляду V дорівнює дельта C поділити на T. Нам важливо не обчислювати швидкість якоїсь реакції, а знати чинники, які впливають на цю швидкість. Розглянемо ключові з них. Найперше – це природа реагуючих речовин. В одній пробірці міститься стружка магнію, а в іншій – цинку. До обох металів додаємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти. Спостерігаємо, що взаємодія магнію з хлоридною кислотою відбувається швидше, ніж цинку, що є менш активним, ніж магній. Наступний фактор. Щоб продемонструвати його, скористаємось не лише візуальною оцінкою виділення водню, а спробуємо зафіксувати цей газ кількісно. У дві колби вмістимо магнієвий порошок та ошурки магнію. Під'єднаємо до колб датчики тиску. У колби додаємо хлоридну кислоту, як і в попередньому досліді виділяється газ водень. Закриваємо колби щільно корками. В колбі, де реакція відбувається швидше, швидше зростатиме тиск. Що ми бачимо? Під час досліду відбулася реакція магнію з хлоридною кислотою. Продукти реакції – магній-хлорид та водень. Ми пересвідчились, що з порошкоподібним металом, площа поверхні контакту якого з кислотою більша, реакція відбувається швидше. Давайте так само зафіксуємо вплив ще одного чинника – концентрації реагуючих речовин. Помістимо в колбу з датчиками тиску однакову кількість металу та додамо кислоту різної концентрації. Спостерігаємо, що в колбі, куди була налита більш концентрована кислота, тиск зростає швидше, а значить і швидкість реакції там більша. При нагріванні рідини або газу збільшується швидкість руху частинок речовини, а при нагріванні твердої речовини зростає інтенсивність коливання частинок у ній. Це призводить до того, що зростає кількість зіткнень між частинками реагуючих речовин. Тому при зростанні температури зростає і швидкість хімічної реакції. Вам буде цікаво знати, що при збільшенні температури на 10 градусів швидкість реакції в середньому зростає в 2-4 рази. Перебіг деяких хімічних реакцій можна прискорити додаванням сторонніх речовин. Запам'ятайте, речовина, яка прискорює хімічну реакцію або спричиняє її перебіг, залишаючись незмінною після реакції, називається каталізатором. Якщо змішати порошки йоду та алюмінію, то помітної взаємодії між ними не відбудеться. Але достатньо додати краплинку води, як почнеться бурхлива реакція між цими речовинами. Вода виступає каталізатором цієї реакції.
Варто також відмітити, що існують речовини, які уповільнюють хімічну реакцію. Вони називаються інгібіторами. Ну що, друзі, час підводити підсумки уроку. Хімічні реакції можуть відбуватись з різною швидкістю. На швидкість хімічної реакції впливають природа реагуючих речовин, концентрація реагентів, площа поверхні контакту речовин, а для газуватих речовин ще й тиск, температура, каталізатор. Ну що, тепер ви достатньо обізнані в тонкощах керування хімічними процесами? А на сьогодні все. До побачення!